Доброго вечора, пані та панове, і з новорічними святами вас. У нас програма «Тайм-аут» відкриває чергові 52 хвилини розбору польотів, спортивного насиченого вікенду, ну і зрештою не лише. Знаєте, якби сьогодні не були святкові дні, ми провели простий випуск програми «Тайм-аут». Сьогодні у нас є дуже така глибока ціль – відзначити кращі виступи і кращих спортсменів 2012 року, який був неймовірно насиченим. Справа в тому, що зараз ми мали честь запросити в цю студію тих людей, які просто лавляли Черкащину, тих людей, які завойовували олімпійські ліцензії, високі місця на чемпіонатах України і виступали за честь і за прапор Черкаської області та міста Черкаси. Це «Тайм-аут» і святковий випуск підбиття підсумків. У нас є прекрасна студія, зрештою, всі ці люди, про які я щойно говорив, ну майже всі, які не виступають в ці святкові дні, адже є і такі у нас номінанти, прийшли до нас до студії. Сьогодні будемо говорити про їх досягнення, відзначати кращих і нагороджувати. От ситуація в тому, що кожен рік завершується у світі спорту, можливо, навіть і не лише у світі спорту, підбиттям якихось підсумків. Сьогодні ми також спробуємо це зробити, відповідно, зробити таку журналістську ремарку завдяки нашим партнерам та спонсорам і нагородити кращих спортсменів, скажімо так, журналістським званням кращого спортсмена, кращого тренера, команди року. І, відповідно, цю всю церемонію нагородження проводить телерадіокомпанія «Рось» та її партнер інтернет-ресурс «Черкаський спорт». У нас за офіційним столом сидять люди не менш поважні, люди, які знаються на черкаському спорті, відповідно, також серйозно допомагають йому. Це Андрій Більда і Юрій Гончаров, один президент Федерації триатлону України, інший президент Асоціації міні-футболу Черкаської області. Сьогодні їм випаде честь відкривати ось ці конверти, які знаходяться біля них. Пане Андрію, ви трохи так нервуєте? Чи ви вже щось догадуєтесь? Так, тут трохи є хвилювання, тому що дійсно це відповідальна така місія. І дуже приємно її виконати саме зараз, напередодні Нового року. Пане Юрію, у вас є якісь, скажімо так, фаворити в якомусь виді спорту, або, можливо, команда там року фаворит, чи ще в якісь номінації? Ну, звісно, у мене є. Я думаю, що моє мнення співпаде з мненням і черкаського спорту, і з мненням телекомпанії «Рось». Ну, будемо сподіватися на це. Я глядачам скажу, що у нас сьогодні буде 6 номінацій. Серед них такі престижні, як кращий спортсмен року, як краща команда року, кращий спортсмен неолімпійського виду спорту, кращий спортсмен ігрового виду спорту, ну і зрозуміло, що кращий тренер. Ну і так само по сьогоднішньому нашому ефіру ми пройдемося і підкреслимо всі ті головні перипетії світу черкаського спорту, які відбулися в насиченому 2012 році. Зрозуміло, що головна подія, яка сталася в цьому році, напевно, загалом для всього спортивного світу, стосується виступу на Олімпійських іграх і проведення головних змагань чотириріччя. В цьому році це все відбулося в Лондоні. Ну, зрозуміло, що без присутності черкаських спортсменів також не обійшлося. Є у нас сюжет, який висвітлює тих людей, які взяли участь у Лондонській Олімпіаді. Отож, я думаю, що дебютний сюжет буде пов'язаний саме, зрозуміло, що із Олімпіадою, яка відбулася в Британії. Ліцензії на 30-ті Олімпійські ігри в Лондоні вибороли 245 спортсменів з України. Серед них четверо представників нашого регіону. Це черкаські снайпери Дар'я Шаріпова та Сергій Куліш. Також легкоатлетка Юлія Олішевська та майстер настільного тенісу з Умані Ярослав Жмуденко. Однією з черкаських надій на Олімпіаді був тенісист Ярослав Жмуденко. Свою перепустку до Лондона він здобув на Кубку світу, посівши там 10-те місце. Тенісист на Олімпіаді виступав за дві області – Черкаську та Херсонську. Попри амбіції, Жмуденко не пробився навіть крізь перше коло турніру з настільного тенісу. Додому приїхав без медалей, поступившись єгиптянину 1-4. До Туманного Альбіону влітку літали ще двоє черкаських снайперів – Сергій Куліш та Дар'я Шаріпова. Сергій Куліш вже має досвід виступів на Олімпіаді. У 2010-му він брав участь у юнацьких Олімпійських іграх. В Лондоні ж покладали надії на виступ спортсмена у вправі ГП-5. Саме в ній наш снайпер нещодавно став призером Кубку світу. Вже після першого етапу стрільби можна було сміливо збирати речі. Незважаючи на успіх у двох останніх етапах, Куліш зумів задовольнитися лише 14-тим місцем, а у вправі ГП-6 Куліш став 18-тим.
Ще одна снайперша Дар'я Шаріпова не відзначилась на Лондонській олімпіаді. Для неї це вже друга олімпіада і порівняно зі стартом в Пекіні вона показала достойний результат. Шаріпова стала 13-ю у вправі ГП-4. Прикрий інцидент трапився із черкаською легкоатлеткою Юлією Олішевською. У складі української збірної в естафеті 4x400 вона не була помічена на лондонській доріжці. Напередодні старту Олішевську замінили на іншу легкоатлетку Ганну Ярощук з Дніпропетровська, яка спеціалізується на бігу з бар'єрами. Таким чином Олішевська, попри готовність до олімпіади, була там у якості туристки. Зрештою, український легкоатлетичний квартет на лондонському старті вперше в історії незалежності приніс країні 4-те місце, пропустивши вперед лише потужні команди США, Росії та Ямайки. Ось такі то досягнення черкаських олімпійців. Зрозуміло, що значно більше в році 2012-му зробили вже традиційно, знаєте, для України паралімпійці. Зокрема, тут у студії також сидять люди, які брали участь у паралімпійських іграх у Лондоні. Так само вони будуть представлені в нашій номінації. І що цікаво, що саме черкаські паралімпійці принесли величезну кількість нагород, навіть в дечому неочікувано. Все це не залишилося також непоміченим владою. Ну і зрештою, от якщо ми будемо проговорювати ті тенденції, які відбулися в спортивному році 2012-му, неправильно буде не згадати саме паралімпійців. Про їх виступи ми дуже часто говорили в наших програмах. Так само ви побачите про ці виступи, коли ми перейдемо до спортсменів року. Зараз я хочу запропонувати сюжет, точніше відео. Ось на цьому відео наші черкаські паралімпійці отримують ключі від квартир, в яких вони будуть проживати. Все це за серйозні здобутки і досягнення на паралімпіаді. Все це відбувалося в нашій студії із рук губернатора Черкаської області Сергія Тулуба. Паралімпійці отримують нагороди. Це от Юрій Царук, про якого ми також будемо говорити вище. І зрозуміло, що цю подію можна назвати рішення спортивного року 2012. Дійсно, спортсмени показали якісний результат. Їм було пообіцяно, вони зробили це і отримали відповідну винагороду. Я думаю, це заслуговує на оплески. І так ми пройшли по головним, напевне, таким знаковим подіям 2012-го. Саме час перейти до такої інтригуючої номінації. Як не дивно, вона от головна, а ми почнемо саме з неї. Будемо ламати традиції. Зветься ця номінація «Спортсмен року». Зрозуміло, що неймовірна кількість людей претендували на цю номінацію, перемогу в ній. Але, знову ж таки, все-таки паралімпійці, про яких ми щойно говорили, були, напевне, фаворі найбільші. Зараз подивимося сюжет трьох претендентів на звання найкращого спортсмена року за версією телерадіокомпанії «Росії Черкаського спорту». Тож першого номінанта звуть Сергій Куліш, і ця людина стріляла на Олімпіаді. Він був учасником головних змагань чотириріччя, і дивимося про його результати, слухаємо про виступи саме в Лондоні. Має навіть 20, а він вже вважається одним з найкращих спортсменів Черкащини та одним з найвлучніших снайперів України. Його нагорода на юнацькій олімпіаді в Сингапурі стала лише початком злету спортивної кар'єри. Зараз молодий спортсмен серед фаворитів виду спорту, в якому ледь не найвища вікова планка. Відтак неймовірна конкуренція. Куліш став одним з чотирьох черкащан, які взяли участь в Лондонській олімпіаді та домігся найкращого результату серед черкаських спортсменів. Особливо чекалася його остання стрільба у вправі ГП-5. Саме в ній черкаський снайпер став призером Кубку світу в 2012-му. На жаль, поборотися за першу за останні 8 років черкаську медаль на Олімпіаді Сергію завадив провал під час першого етапу. Незважаючи на успіх у двох останніх етапах, Куліш зумів задовольнитися лише 14-тим місцем. Окрім того, Сергій стріляв ще в двох олімпійських вправах. Визнання в 2012-му черкаського снайпера було пов'язано із участю Куліша у фіналі Кубків світу, куди потрапляють лише 12 кращих спортсменів планети.
Ось претендент Сергій Куліш, він знаходиться у нас в студії, до речі, і ми вже відзначали його досягнення. Претендент на звання дійсно кращий спортсмен року Черкащини 2012. Ще один претендент – це паралімпійський чемпіон Юрій Царук, людина, яку в Лондоні назвали європейським Усейном Болтом, і людина, яка показала неймовірний просто час. Ви зараз почуєте про цей час, зважаючи на те, що він паралімпійці, але він був дуже близький до навіть там олімпійських результатів. Дивимося сюжет про Юрія Царука і його виступи на Паралімпіаді у Лондоні. Цього завоювала 84 нагороди, з яких 32 золоті, 24 срібні і 28 бронзових, посівши у медальному заліку високе четверте місце. Черкаські спортсмени серйозно допомогли нашій команді. Найбільший внесок зробив Юрій Царук. Для 25-річного спортсмена Паралімпіада 2012 року була вдалим дебютом. В Лондоні він став дворазовим паралімпійським чемпіоном з легкої атлетики серед спортсменів з вадами опорно-рухового апарату. Найкращий результат легкоатлет встановив у забігу на 100 метрів, а потім і 200 метрів. Паралімпійському успіху передували неодноразові виступи спортсмена на чемпіонатах України, де він здобував беззаперечні перемоги. Перед британським стартом Юрій Царук став кращим серед спортсменів своєї категорії на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Нідерландах, що відбувся у червні 2012-го. Після Паралімпіади Царука охрестили українським Усейном Болтом. Його нереальний результат на 200-метрівці склав 25,89 секунди, а світовий рекорд ямайського атлета – 19,19 секунди. Ось такі-то цифри черкащанина просто вразили, чесно кажучи, всіх, як прихильників спорту, так і знавців легкої атлетики. Є ще один спортсмен, який також представляв Черкащину на Паралімпіаді – Василь Ковальчук. Дивимося сюжет про нього. Він також претендент на звання найкращого спортсмена 2012 року. Олімпіади ще в одного черкаського спортсмена. В активі нашого снайпера Василя Ковальчука найвища нагорода змагань. У вправі Р5 – стрільба з пневматичної гвинтівки, лежачи з дистанції 10 метрів. Стріляючи, черкащанин встановив світовий рекорд у своїй категорії, вибивши 706,4 очка. За всю історію участі України в паралімпійських змаганнях – це перша нагорода українців у кульовій стрільбі. Все життя Ковальчука пов'язане зі спортом. Розпочинав він із занять з легкої атлетики, потім був теніс та футбол серед спортсменів з ампутаціями. І у всіх видах він був одним із кращих. Кульовою ж стрільбою Василь Ковальчук захопився у 1993 році. Юнацьке хобі тиром згодом переросло у професійну діяльність. З 2008 року він остаточно перейшов у цей спорт. Не раз здобував чемпіонство на Кубках України. Перед тим, як їхати на Паралімпіаду, Ковальчук виборов своє чергове золото Кубку світу, що відбувся у США. Найбільший успіх у спортивній кар'єрі Ковальчуку приніс 2012 рік. Ну що ж, це три номінанти, які у нас є. У нас є так само журі, люди, які зараз назвуть все-таки кращого спортсмена року. Зробить це Андрій Більде. Пане Андрію, як ви думаєте, хто там в конверті? Точніше, чиє прізвище? Я думаю, що треба не думати, а відкрити цей конверт і оголосити це прізвище, бо всі три кандидатури достойні. Це люди, які прославили честь не тільки Черкащини, а й честь України. Їх ім'я пов'язане, їх ім'я було чути на спортивних аренах Лондона. І тому кожен з них має право зараз отримати цю нагороду. Ну, давайте. Да. У вас є право назвати. Да, я хвилююсь так, ніби я сам її зараз отримую, дійсно. І це Юрій Царук. Український Усейн Болт, людина, яка запам'яталася дійсно цим легкоатлетом, казала, що навіть ямайський спринтер йому аплодував. Я не знаю, наскільки це правда, але він дійсно гідний цієї нагороди, при тому зібрав з Лондона майже всі легкоатлетичні медалі, на які претендував. У нас, на жаль, в студії немає Юрія Царука. Зараз він знаходиться в Дніпропетровську, бо їздить з Черкас до Дніпропетровську часто, таке подвійне життя. Можливо, так. Він є у нас на телефонному зв'язку. Ми зв'язалися, у нас немає абсолютно ніяких перепон, адже це святкові дні. Пане Юрію, ви нас чуєте? Скажіть, будь ласка. Так, доброго дня. Дуже приємно те, що все-таки
люди пам'ятають, адже пройшло, ну, не так багато, але час вже пройшов. Мені дуже приємно чути, що черкаси мене цінують як ту людину, яка зробила дуже багато для черкаси, для України. Це, напевно, найголовніше, що у нас все-таки вміють цінувати спортсменів. Юрій, таке питання. Зараз я розумію, що ви відпочиваєте від Паралімпіади, від тих досягнень, які були. В перспективі взагалі є якісь плани? Тобто є непобиті рекорди? Спортсмен ніколи не повинен зупинятися на досягнутому. Те, що було в Англії, це було півроку тому назад. Зараз мені потрібно готуватися заново до предстоящих соревнований, це чемпіонат світу. Тобто я вже розпочинаю тренування з 6 листа. Треба забути про цю ейфорію, про ці відчуття, які були в Англії. Все заново. Юрію, ну, ми вам бажаємо лише успіху і підкреслити свій результат на чемпіонаті світу. У вас сьогодні немає в студії, відтак у нас є нагорода, зрозуміло, що для вас. Ось така от, ви не бачите, глядачам покажу, номінація «Кращий спортсмен», також є грошова нагорода від нашого партнера сьогоднішнього заходу. І, відповідно, це ми передамо, напевно, вашому товаришу Василю Ковальчуку. Він у нас в студії, він вже безпосередньо вам потім передасть. Спасибі за... Вибачте, будь ласка, я ще хотів поздоровити всіх вступаючим новим роком, щоб всі люди ніколи не втрачали надії і вірили в свої сили. Щастя, здоров'я, дякую вам за все. Добре, спасибі. Спасибі вам, пане Юрію. Ці оплески, я думаю, що підкреслюють досягнення. Наші чарівні дівчата з групи підтримки черкаських мав зараз підійдуть поближче до товариша Василя Ковальчука, віддадуть йому всі ті нагороди. Кращий спортсмен по праву. Так швиденько ми переходимо від однієї інтригуючої номінації до іншої. Наступна у нас номінація – це «Команда року». Відповідно, будемо зараз згадувати, чим запам'ятався на командному рівні останній 2012 рік, рік, який ми проваджаємо. І є, зрозуміло, що кілька номінантів на цю перемогу, незважаючи на те, що на професійному рівні виступають лише кілька команд у нас. Це футбольний клуб «Славутич» та баскетбольний клуб «Черкаські мавпи», то саме ці команди є номінантами. Тож дивимося невеличкий відеорепортаж про виступи спочатку футбольного клубу «Славутич» у 2012 році. Черкаський «Славутич» новий сезон розпочав дуже хвацько. На правах одного з лідерів попереднього чемпіонату другої ліги відразу захопив другий щабель в підгрупі А. Причому черкасцям вдалося прокласти собі дорогу в глибину і Кубку України, де вони дійшли до стадії 1/16. Матч проти Луцької Волині в 2012-му став початком невтішного відрізку сезону. Попри непогану гру черкасці, дали змогу команді прем'єр-ліги перевести гру в додатковий час, де й поступилися за рахунком 1-3. Після цього команда Олександра Кирилюка програла 4 матчі поспіль і похитнула не лише тренерські, а й турнірні позиції. Зважаючи на це, Славутич до міжсезоння підганяв вже Анатолій Дейнеко. Зимувати футболісти пішли на 4-му рядку турнірної таблиці, маючи відставання від чернігівської Десни аж 14 очок. Четверте місце турнірної таблиці в підгрупі А другої ліги. Але відставання доволі солідне від лідера. Десна, 14 балів. У нас в студії є представник футбольного клубу «Славутич», тренер, граючий тренер. Це Євген Тарасенко. Женя, скажи, будь ласка, твоя оцінка, таке швидке питання, твоя оцінка виступу команди в 2012 році як професіонала? Добрий вечір. Місце, на якому ми знаходимося, я думаю, воно чуть-чуть не відповідає тому нашим амбіціям і навіть той грі, яку ми показували, особенно в конце сезона. У нас серьезные задачи, нам, как все спортсмены говорят, надо ставить перед собой цели, и у нас задача выйти в первую лигу, и мы будем
очень стараться туда попасть, порадовать наших болельщиков и всю Черкасскую область. А на твій погляд, це реально зробити? Потрапити в першу лігу за рахунок цього сезону? Ну, реальних, нереальних вещей не буває. Це вполне реально, і все залежить від нас. І я думаю, будемо більше працювати і ставити серйозні цілі перед собою. Тоді все вийде. А на Новий рік яке бажання будеш загадувати? Самое главное, чтобы все были здоровы, это здоровье самое главное. Когда все здоровы, тогда и есть стимул работать, и ни на что не отвлекаясь. Я хочу также поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать здоровья, счастья, благополучия, ну и любви, конечно. Спасибі. До речі, про здоров'я, що й не було сказано. Є команда, яку дещо лихоманило на початку цього сезону із здоров'ям. Там кілька баскетболістів випало з обойми. Відтак, старт вдався, ну, такий не зовсім той, який очікували, і той, перед яким ставили амбітні плани. Але потім, здається, все вирівнялося. Це мова йде про баскетбольний клуб «Черкаські мавпи». Зараз дивимося коротенький звіт про виступи команди у 2012 році, а точніше вже в новому чемпіонаті. Після того, як в минулому сезоні скромно пережили своє воскресіння в Суперлізі, черкаські мавпи всерйоз націлилися на повернення статусу одного з фаворитів чемпіонату в 2012 році. Принаймні, цьогорічний склад черкасців викликає повагу. Цього року вони можуть похизуватися присутністю в своїй формі найкориснішого баскетболіста Суперліги 2010 року Чарльза Томаса та гравця Олімпійської збірної Литви Томаса Делінінкайтіса. Саме ці два баскетболісти є найкориснішими в складі своєї команди, але цього року черкасці показують свої амбіції завдяки не індивідуальному, а командному баскетболу. Єдиною проблемою черкаських мавп є певна нестабільність. Улюбленці черкаської публіки чергують відмінні матчі проти лідерів чемпіонату з невиразними проти колективів нижньої частини турнірної таблиці. Як результат, 9-та позиція турнірної таблиці, на якій помаранчево-чорні проведуть новорічні канікули. Зрештою, це місце не відповідає амбіціям та потенціалу клубу. Остання ремарка цього сюжету було те, що амбіціями клубу абсолютно не відповідає місце, на якому знаходиться черкаський мавп. У нас є в студії людина, яка має безпосереднє відношення до результатів. Це Андрій Корочкін, гравець баскетбольного клубу черкаський мавп. Андрій, скажи, будь ласка, чого не вистачило в першій частині сезону? Як взагалі ти можеш його характеризувати? Ну, як ви сказали, да, потенціалу не відповідають эти результаты как бы нашему. Но я могу сказать, что мы потеряли на самом деле важных игроков в начале на какой-то там срок, наверное, около месяца. Это Ившин, Свонсон. И как бы все время преследовали какие-то такие немножко, ну, невезение такое, как бы. Поэтому и такой результат. Потом мы нащупали свою игру и достаточно как бы ровно идем уже сейчас. И в принципе такая ситуация в баскетболе, что как бы баскетбольный сезон, как бы подведение итогов, это больше время весны, лето, поэтому у нас все впереди. Сейчас, как в принципе видно, что 9-е место — это скорее не наше место, наверное, в таблице. Будем стараться его исправить и подняться как минимум в плей-офф, возможно, выше. Окей. Зараз Юрій Гончаров назве команду. Пане Юрію, як ви думаєте, хто там, за кого взагалі вболіваєте? За Славуту чи за черкаські мавпи? Ну, за Славуту чи за черкаські мавпи, звісно. Оба достойних колектива. Оба колектива подарили нашим болельщикам черкаських много минут, і, а може, навіть і часов таких приємних. Я думаю, хто би не став победителем, це буде, мабуть, як аванс на наступний сезон. Сезон не закінчен, тому повинні будуть, мабуть, відрабатувати. Притому відпрацьовувати, я думаю, мають як одні, так і інші. Ну, звісно, звісно. Ну, номінат, який побідить, мабуть, я думаю, буде більше. Вже зобов'язаний перед журналістами. Так, да, вже зобов'язаний. Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи». Володимир Холопов, тренер баскетбольної команди «Черкаські мавпи». Пане Володимире, ми вас вітаємо. Спасибо. Вітаємо з цим проміжним, ну, скажімо так, успіхом. Це підсумки журналістів. Можливо, це, ну, я так думаю, можливо, тому що я журналіст, можливо, навіть важливіше, ніж підсумки там якихось департаментів чи ще чогось. Ваше враження? Да, це точно так. Тому що журналісти нас пишуть, і інтерес к команді – це тільки журналіст.
Ще питання стосовно потенціалу колективу. Так, говорили, чогось не вистачило в першій частині. Ви вважаєте, от реально зараз, якщо дивитися на турнірну таблицю, бачимо там 12 колективів, 14. Черкаські мапи на 9-й позиції. От реально, який потенціал? Третє місце, боротьба за нагороди чи потрапляння в плей-офф? Ну, є задача, це мінімальне попасть в плей-офф, максимальне попасть в плей-офф і пройти перший тур. То есть это попадание в четверку. Задача очень сложная, потому что соперники очень приличные. Но нет ничего нереального, нет ничего невозможного. Те игры, которые мы проиграли, это все было очко 2, там 4, 5, не больше, даже с лидерами чемпионата. Поэтому все возможно, все возможно. Ну что ж, дякую и бажаю, ну, чтобы вы пробилися в півфінал Суперліги. Спасибо, спасибо. Место на п'єдесталі є тільки одне, воно перше. Тому все хорошо, але нам туди, наверх. Ну, будемо сподіватися на це. Спасибо. Зараз ми подивилися... Зараз ми поговорили про команди, в яких нібито все окей, все гаразд. Я б ще підкреслив би головну якби, тенденцію от розвитку і баскетболу, і футболу в регіоні. Те, що ці колективи, і це приємно, займаються дітьми. У нас в студії сидять люди, які займаються баскетболом. Це юнаки, які виховані вже безпосередньо у академії, баскетбольній школі Черкаських мав. Так само є багато людей, які грають у футбол в академії з Дюшор Славутич. І в цьому сезоні вони, до речі, повернули собі прописку у вищому юнацькому дивізіоні. Це приємно, і приємно, що за молодь у нас також команди відповідають і тягнуть за собою саме той потенціал команди, команд, який є. Це також відзнака 2012 року, і це приємно. Ще раз підкреслю. Той момент, який є негативний у клубному спорті, ну, знаєте, він, напевно, перекреслив все позитивне, що було. От вибачте мені, але у нас 2012 для командного спорту видався доволі таки чорним. Суть в чому, що Черкащина, яка була колискою українського волейболу, залишилася абсолютно без представництва жодної команди в українських суперлігах. Останньою краплею стало зникнення в 2012 році чоловічої команди «Імпексагро». Ну, ми отак журналістською громадою назвали це крах спортивного сезону. Є у нас невеличка замальовка для тих, хто, ну, скажімо, не знає всіх підводних моментів зникнення взагалі волейболу з широт черкаського спорту. Дивимося цей сюжет. Зовсім нещодавно Черкащину називали осередком українського волейболу. Не так давно тут були прописані відразу три команди Суперліги. Слід жіночого «Хімволокна», який в результаті був переназваний «Златогор», зник вже відносно давно. А от припинення існування двох призерів українських суперліг «Круга» та «Імпексагро» стало несподіваним і майже одночасним ударом для любителів черкаського спорту. Через фінансові негаразди «Круг» знявся з чемпіонату ще минулої осені, а гравці топового клубу держави розбіглися по українських та європейських командах. Зекс-кружанок. Найбільш яскраво про себе заявили Марина Марченко та Тетяна Козлова, які відповідно виблискують в російському «Динамо» та французьких «Канах». Чоловічий «Імпексагро» все-таки зумів доїхати на напівспущених колесах до фінішу чемпіонату, але на більше цієї команди не вистачило. Наприкінці минулої весни волейболістам роздали трудові книжки, що означало крах останнього волейбольного представника Черкащини в професійних лігах. Причому гравців «Імпексагро» відправили світ за очі, ще й не розрахувавшись з ними. За словами самих волейболістів, їм і досі винні зарплату за останні 4 місяці. Ну, такі-то у нас реалії. Край, який вважався волейбольним в державі, зараз залишився абсолютно без професійного волейболу. І це дуже прикро. У нас на зв'язку волейболістів також, до речі, не залишилося в Черкасах професійних. Тож маємо дзвонити телефоном. У нас на зв'язку є тренер волейбольного клубу «Імпексагро» Валерій П'ясковський. Алло, Валерій, чуєш нас? Да, здравствуйте. Алло. Да. Чудно тебе, ну, здається, нормально. От, Валерій, твоє враження цієї ситуації, ти черкаському волейболу віддав дуже багато часу. Скажи, будь ласка, от ми сьогодні сказали, що це крах в спортивному 2012 році. Твоє враження яке? Ну, сперва хотів би сказати, всіх поздравляю з наступаючим Новим роком. Жалко, що ми не присутствуємо, як би поздравити всіх
лично, приходится это по телефону, всех с наступающим. А по поводу заданного вопроса, ситуация как бы сложилась неоднозначная, просто команда, коллектив создавался годами, давали результат. В сложной ситуации, когда были финансовые проблемы, нам объясняли, что ребята, давайте сделаем работу, все будет хорошо. Мы с этим соглашались, никогда не ныли, не плакались на плохую жизнь, так как нас понимали в трудные моменты, всегда нам руководство Черкас, которое находилось в Черкасах, всегда нам шло навстречу, всегда отзывались к нашим проблемам с организацией, с поездками. Но когда полсезона мы отыграли, нам перестали платить зарплату, задолженность сейчас с февраля месяца до мая, это практически 4 месяца. Ребята взрослые, жить надо, существовать, просто существовать и развиваться надо. И нам пришлось разъехаться. Как? Отработали, все, и дали результат, но обратной отдачи ничего не было. И просто как неправильно. То есть надо было или до начала сезона сказать, ребята, ничего не будет, ищите работу, или после окончания сезона сказать, все, ничего не будет, ребята, счастливо, до свидания. А так в середине сезона бросили команду, доживали, потратили все свои финансы. По концовке, как вы понимаете, в середине сезона очень тяжело трудоустроиться, все дотягивали как смогли. Вот такая ситуация. Ничего хорошего. Валерій, я, ну, в принципі, реально зараз черкаські журналісти, які сьогодні підводять підсумки спортивного року, дуже сумують, тому що пішов, можна так сказати, із життя волейбол на Черкащині. Є сподівання, що, можливо, він повернеться, і вам, людям, ну, якби спортсменам, волейболістам, які захищали честь прапору Черкаської області, велике спасибі. Сподіваємося, що все-таки фінансові проблеми якби якось вирішаться. Да, ну, к этому темі. Разрушить все очень легко, а построить заново это очень трудно, тяжело и очень долго. Рушится это за один день, а строится это годами. То, что было в Черкасах, это построено людьми годами. Очень много людей поддерживает волейбол в Черкасах, а разрушили. А теперь, когда это создадится заново, это большой вопрос. Добре, Валерію, дякуємо за час, дякуємо за дзвінок і сподіваємося на краще для вас. Ну, зрозуміло, що для черкаського волейболу. З Новим роком, шкода, що на такій ноті доводиться поздоровляти. Спасибі за дзвінок. У нас, ми йдемо далі, це, напевно, була, ну, така, знаєте, найтрагічніший епізод нашого сьогоднішнього випуску, підбиття підсумків 2012, але, на жаль, він таки є в черкаському спорті. Зараз будемо говорити про людей, які поки що виступають в неолімпійських видах спорту, людей, які також дуже якісно виступали на певних турнірах. У нас в номінації спортсмен неолімпійського виду спорту. Є три номінанти, два з них – кікбоксери і один фітнесист. У нас в студії сидить пан Зубов. Він людина, ну, дуже відома у колах українського кікбоксингу. Головний тренер збірної кікбоксингу, до речі. І зараз ми покажемо відео. Це Ігор Приходько, хлопець, який завоював прописку на дуже серйозному турнірі. Зараз ми розкажемо про нього. Давайте, будь ласка, відео. Це от Ігор Приходько, один із номінантів в номінацію «Неолімпійський переможець». Пане Юрію, ваше. На цьому відео проходить поєдинок на Кубку світу в Італії, який відбувся в Римінні. Приходько отримав перемогу в італіянського кікбоксера. Приходько – трьохразовий володар Кубка світу. Він записаний у книгу «Best Fighter» – це, ну, найкращий боєць світу. Ну, мабуть, та й черкащани всі знають і пам'ятають це. Кікбоксинг, він в Олімпійській хартії і планується на 2016 рік.
Якщо все складеться так, як воно планується, то олімпійський вид спорту буде також кікбоксинг. В цьому році, до речі, Приходько здобув прописку на всесвітніх На чемпіонаті Європи в Бухаресті він взяв ліцензію на всесвітні ігри 2013 рік, які відбудуться в Санкт-Петербургі. Ліцензія, конкуренція дуже велика. З Європи 4 ліцензії, 2 ліцензії з Америки, одна з Азії і одна з Океанії. Відповідно, 12 спортсменів, так? 8. Вагової категорії 8 спортсменів. Ну, конкуренція дуже велика. Всесвітня організація, вона об'єднала 147 країн. Ну, чемпіонат Європи 36 країн було. Дякую за розповідь про Ігоря Приходька. Дійсно, сподіваюся, що у 2013 році він якісно виступить на всесвітніх іграх. Тим більше, що дуже вузьке коло професійних спортсменів, тому що кращі з кращих там будуть приймати участь. У нас є ще один претендент, це Олексій Горішний. Якщо кікбоксинг може зовсім скоро стати олімпійським видом спорту, то от фітнес, напевне, в цьому сенсі програє серйозно. Зараз дивимося сюжет про Олексія Горішного і про те, як цей спортсмен здобував результати в 2012 році. 36-річний Олексій Горішний – один із найвідоміших в Черкасах фітнесистів. Спортсмен у цьому році переміг на чемпіонаті України з бодібілдингу і фітнесу. Влітку фітнесист здобув 2 золоті нагороди Кубку світу у Будапешті. А наприкінці 2012-го Горішний увійшов у трійку кращих спортсменів світу, виборовши бронзу на чемпіонаті світу в Таїланді. Окрім активної спортивної діяльності, Горішний займається тренерством. Під його керівництвом тренується Анна Круковська, спортсменка-фітнесистка, яка неодноразово виборювала перше місце та звання абсолютної чемпіонки у категорії бікіні до 170 сантиметрів. Такі результати Олексія Горішного. І останній номінат на перемогу в, скажімо так, неолімпійській номінації, тобто кращий спортсмен неолімпієць, це Іван Ткаченко, також кікбоксер, також хлопець, який справді за останні кілька років серйозно вистрілив на рингах світових. Будь ласка, відео, і пане Юрію, також прокоментуйте останні результати одного із ваших виконавців, вихованців. Іван Ткаченко – один із наймолодших кікбоксерів світу. Це суперваговик, вагова категорія вище 91 кілограма. Дуже молодий, дуже перспективний і на сьогоднішній день титулований спортсмен. Я думаю, що на чемпіонаті Європи він зайняв 3-е місце. Ну, там були так суб'єктивні причини. Ну, надіюся, що світ за нього заговорить. От. Ну, сподіваємося також. Принаймні, черкаси зараз говорять дуже активно. І мас-медіа, які ми представляємо, і телерадіокомпанія «Рос», і офіційний сайт, скажімо так, спорту, черкаський спорт також про нього говорить, фактично, постійно. Зараз ми, напевне, озвучимо все-таки переможця в цій номінації. Андрій Більда зачитає його. Так, і переможцем став Ігор Приходько, кікбоксинг. Зважаючи на те, що Ігор Приходько зараз знаходиться у Вінниці на чемпіонаті України, він не зміг прийти в студію, і його нагороду забирає Юрій Зубо, який обов'язково передасть. Йдемо далі, поздравляємо Ігоря Приходька із цією перемогою. Сподіваємося, що також із Вінниці він привезе нагороди, зрозуміло, нагороди своїх підопічних. У нас передостання номінація 2012 року за підсумками журналістів. Номінація спортивного року, і ця номінація зветься «Кращий спортсмен ігрового виду спорту». На Черкащині, як ми вже говорили, є 2 професійні команди, є ще одна доволі цікава команда із
хокею на траві. Ну і от відповідно представники саме цих колективів є у нас в номінації. Отож дивимося перший сюжет. Це форвард черкаських мав Чарльз Томас і його виступи у цьому сезоні. Переможець конкурсу слемданків та MVP Суперліги 2010 року в цьому сезоні заряджає черкаську публіку. Американський форвард черкаських мав є одним з лідерів черкасів у цьому сезоні та найрезультативнішим баскетболістом своєї команди. В середньому за гру цей гравець збирає 17 очок та виконує 5,6 підбирань. Найрезультативнішим матчем Томаса в помаранчево-чорній формі стала гра проти БК Києва, в якій він зібрав 29 очок і виконав 6 підбирань. Неодноразовий учасник матчу всіх зірок Суперліги є однією з найпомітніших фігур в чемпіонаті. Особливо вболівальникам він запам'ятався завдяки своїй вбивчій манері виконувати слем-данки. Ще один претендент на звання кращого спортсмена ігрового виду спорту – Денис Охмак. Він представляє такий доволі екзотичний вид спорту, як для Черкащини – хокей на траві. Але він продукується в нашому регіоні. Не всі знають, до речі, про існування цієї команди. Це доволі прикро. Але сподіваємося на те, що розвитку не буде цього виду спорту. І Денис Охмак – незмінний лідер останніх, якщо не помиляюсь, 4 сезонів саме цієї команди. Черкаського гравця хокею на траві Дениса Охмака неодноразово визнавали кращим бомбардиром України. Хокеїст вчився вправлятися з ключкою ще зі шкільної лави. Цьому спорту він присвятив 17 років свого життя. На перспективного гравця поклали око чимало інших клубів, переманювали високими гонорарами та виступами за інші клуби. Проте Охмак залишився вірним своїй рідній черкаській команді. У 2012 році команда нашого краю під назвою Черкаська область, за яку грає Охмак, стала бронзовим призером на 3-му чемпіонаті України. Ну і останній претендент на звання кращого спортсмена ігрового виду спорту – це захисник футбольного клубу «Славутич». Він, до речі, присутній у нас у студії і навіть не знає, що він є номінантом. Як не дивно, це Олег Тарасенко. В останньому сезоні цей молодий хлопець став кращим бомбардиром своєї команди. Уявіть собі, він грає на позиції захисника. Як не дивно, найбільше забиває. Дивимося сюжет про це. У черкаського Славутича брак нападників. Але це не біда, якщо в їхньому складі є суперзабивний захисник. Олег Тарасенко – кращий бомбардир клубу. І це при тому, що молодий футболіст грає на позиції центрального захисника. Корінний черкащан відвантажив ворота суперників аж 6 м'ячів. Більше нього в підрупі А другої ліги забивали лише 3 футболісти. Причому забиті голи Тарасенка-молодшого часто ставали ключовими в матчах для Славутича. До того ж, в Олега міцні нерви. Після того, як його партнерів по команді не зладилися з пробиттям пенальті, цю місію він взяв на себе. Такі голеодорські здібності футболіста особливо виглядають вражаючими з огляду на відносно малу кількість голів, яку пропустив захист Славутича, котрий цементує саме дует братів Тарасенків. Ну, такі у нас ігровики в Черкасах. Зараз перейдемо до їх нагородження. Пане Юрію, от ви як вважаєте, хто із цих 3 найбільше заслуговує на перемогу? Ну, я думаю, що заслуговують на перемогу кожен з цих ігроків. Приємно, що в номінації тут навіть, видите, є навіть один іноземний спортсмен. Значить, тим буде цінніше ця номінація. Победитель цієї номінації буде... Зараз узнаємо, хто. Ну, моє совпало, смотрю. Олег Тарасенко, футбольний клуб «Славутич». Тобі нагорода. Я говорив перед цим, що ти навіть поняття не мав, що ти включений в цю номінацію. От тобі приємно бути в неї включений, більше того, стати переможцем в, знаєш, ну, в такому доволі серйозному протистоянні. Бачиш, там і Чарльз Томас був американець, MVP Суперліги і так далі. Ну, звісно, приємно. Я хотів би поблагодарити всім, хто болів за мене, хто допомагав мені робити все для того, щоб я виграв цю номінацію, особливо у таких грандів, як американці, там Томас, допустим, или хоккеїст на траві.
Честно, да, неожиданно. Честно, слово, даже не знаю, что сказать, но приятно очень. Спасибо большое. Олег, ну и в тебе есть нагода привітати всех с Новым роком, зі святами. Ось в цю камеру, будь ласка, прихильників футболу або взагалі спорту від кращого спортсмена, кращого, точніше, ігровика за версією черкаських журналістів. Хочу поздравить всех с Новым годом, с наступающим Новым годом. Пожелаю всем здоровья крепкого. Самое главное – счастья, удачи. И, конечно, приходите на футбол, болейте за футбольный клуб «Славутич». Спасибо большое. Зрозуміло, що кожен спортсмен і кожна команда абсолютно буде ніщо, якщо біля неї немає якісного тренера. Ось одна із останніх номінацій нашого сьогоднішнього ефіру, ефіру, в якому телекомпанія «Рося» разом зі своїми партнерами і також сайтом «Черкаський спорт» називає «Кращих із кращих». Зараз прозвучить, і ця номінація називається «Кращий тренер Черкащини 2012 року». У нас так само є три тренери, три номінації. Перша – це Людмила Шкалікова. В обласному центрі понад 20 років працює єдиний в регіоні фехтувальний зал. Нині його діяльністю керує Людмила Шкалікова, заслужений тренер України, президент Черкаської обласної федерації фехтування. За час 26-річної тренерської діяльності вона виховала чималу плеяду успішних спортсменів. У черкаській фехтувальній залі робили свої перші кроки Антон Кукса, Сергій Шкаліков, Іван Бомко, Ксенія Перцева, Марина Семенько та багато інших іменитих спортсменів. Тренер вже кілька років очолює Черкаську комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу номер 2, яка наразі є провідною фехтувальною школою не лише міста, а й України. У 2011 році Людмила Шкалікова була теж номінантом на звання кращого тренера у багатьох спортивних організаціях та виданнях. У 2012 році її вихованці не раз підіймались на п'єдестал спортивної пошани. Приміром, хлопці і дівчата серед кадетів на чемпіонаті України посіли друге командне місце. А у Хорватії Марина Семенько допомогла збірній Україні вибороти срібло чемпіонату Європи. В Грузії на етапу Кубку України жіноча збірна команда України здобула перше місце серед дорослих. У її складі була й черкащанка Ксенія Перцева. На цьому ж старті чоловіча збірна України стала другою. Іван Бомко був єдиним представником від Черкас. Так само постійно, постійно і ще раз постійно нагадують про свою влучність, про свої вдалі виступи черкаські снайпери. Сьогодні один із них, Сергій Куліш, був представлений в номінації «Кращий спортсмен року». В нашій студії ще одна спортсменка – це Дар'я Шаріпова. Люди, які представляли Черкащину на Олімпійських іграх 2012 року. І що цікаво, у нас їздило 4 спортсмени на Олімпіаду. 2 з них представляє один вид спорту. Тут також серйозно, ну і цим видом спорту в області опікується і керує тренер Віктор Нагні. Віктор Анатолійович – заслужений тренер України, майстер спорту СРСР зі стрільби кульової. Його вихованці – майстри спорту України міжнародного класу, переможці та призери міжнародних змагань. Серед них Наталія Чепурна, Микола Вдовиченко, Максим Половинка, Олег Руденко, Тетяна Тарасенко та багато інших. У 2011 році Нагнія визнали найкращим тренером Черкаської області. Ну, я спокойно к этому отношусь. То есть сделали результат, ну, получили оценку. Я там примерно так. Цього року він знову став претендентом на почесне звання, адже на Лондонську олімпіаду від нашого регіону поїхало відразу двоє його спортсменів – Сергій Куліш та Дар'я Шаріпова. Андрій Мальований виховав так само не одне покоління спортсменів. 2012-й для цього спеціаліста також був вдалим, тож дивимося сюжет про Андрія Мальованого, про те, як його спортсмени у 2012 році прославляли Черкащину. Андрій Мальований тренерством займається понад 15 років. Він – заслужений тренер України з боксу. Його учні не раз привозили золото зі світових та європейських рингів. Черкасько-чигиринський тренер бере участь у формуванні та підготовці жіночої збірної України з боксу. До речі, звання заслуженого тренера Мальований здобув після перемоги своєї доньки-боксерки на чемпіонаті Європи 2010 року. У 2012-му ж Марина Мальована спробувала повторити успіх, але привезла з польського чемпіонату Європи срібло. Під його керівництвом займається і нині бронзова чемпіонка Європи Альона Капша. Вже понад 10 років Мальований тренує Олега Прудкого, відомого на Черкащині боксера. Одним із останніх здобутків Прудкого – це третє місце чемпіонату України та бронза 5-го чемпіонату світу серед студентів в Азербайджані.
Ну, зважаючи на щільність ефірного графіку, відразу хочу попросити Андрія Більду зачитати переможця в цій номінації. Номінації «Кращий тренер Черкащини 2012 року» за версією журналістів. Мені дуже приємно оголосити переможця. Це Віктор Нагній. Ви вдруге, ну, скажімо так, минулого року вас також визначали як кращий тренер. Здається, позаминулого також ви були в номінації. От такі відзнаки, вони якось впливають на тренерську там, долю чи, можливо, заповзяття? Ні, ну, коли йдеш до якимось результатом, то, в принципі, об этом думати не думаєш. Ну, коли це случається вже, як сьогодні случилось, ну, це приємно, звісно. Ну, це повинно бути, по більшому счету. Я вам дякую ще раз за перемогу і спасибі за двох олімпійців, які їздили на Олімпіаду. Спасибо. Ну і остання номінація, яку сьогодні будемо завершувати наш святковий ефір, який присвячений відзначенню кращих спортсменів, тренерів і меценатів, стосується саме останнього. Меценатство, до речі, ось цей ефір в повному форматі також не міг би відбутися просто так, без цієї людини, але навіть не тому ми її називаємо кращим меценатом року. Я думаю, що якщо зайти в якусь спортивну школу і запитати про те, хто вам допомагає, або зайти зустріти кількох спортсменів і запитати про це, то, ну, я не знаю, можливо, там 6 із 10 скажуть, що це Андрій Більда. Він кращий меценат 2012 року. Пане Андрію, приємно вас відзначити. Коли я був спортсменом, мені постійно не вистачало грошей. Не вистачало грошей для поїздки на змагань, не вистачало грошей на нормальну екіпіровку, не вистачало грошей навіть придбати вітаміни, не кажучи вже про нормальну фармакологію. Це були початок 90-х років, коли руйнувалося все і зруйнувалася імперія СРСР. І тому зараз, коли вже я досяг успіху в бізнесі, я просто хочу, щоб сучасні спортсмени не мали тих проблем, які мали ми в ті часи. І я тому звертаюся до підприємців, до бізнесменів, до всіх небайдужих людей. Ми всі в дитинстві займалися спортом. Ми можливо, не досягли тих висот, які ми собі ставили. То, допомагаючи спортсменам, ми можемо допомогти розвитку спорту і досягти цих висот. І ці спортсмени, коли вони стануть чемпіонами світу, коли вони стануть переможцями міжнародних змагань, через них можна реалізувати свої нереалізовані амбіції. Отже, давайте допомагати нашим спортсменам, це дуже приємно і це дуже гарно. Всіх з Новим роком, що наступає! Мені залишається лише побажати дійсно, щоб всі ті думки, які загадали спортсмени в новорічну ніч, вони збулися. І ще раз подякувати всім, хто був причетний до організації сьогоднішньої програми. Це була програма «Time Out», і ми вже з вами зустрінемося в 2013 році.